Нова дорога до євротерміналу через Хаджибей орієнтовно обійдеться у 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Ремонт мосту через Сухий Лиман планують завершити до середини квітня. Такі плани озвучили в обласній службі автомобільних доріг. У керівництві кажуть, що новий шлях до євротерміналу буде бетонним. Проєкт вже погоджено. Вона буде мати естакаду, мати насип, по якій буде рухатися автотранспорт, і дорога передбачається в цементобетонному покритті. Також передбачено проєктом майданчик для відстою транспорту. Ну, це буде, мабуть, перший майданчик для відстою транспорту в Одеській області, та й, можливо, навіть і такі згідно норм і в Україні. Дорогу будуватимуть за посиленою технологією через нестабільність геології полів зрощення, якими пройде шлях. Саму ж Хаджибейську дамбу розширять, там може з'явитись тротуар чи велодоріжка. Такою реконструкцією планують одночасно зміцнити проблемну ділянку. А ось ремонт мосту через Сухий Лиман не зупиняється. Як тільки встановиться тепла та стабільна погода, роботи значно прискоряться. Ми маємо всі буронабівні палі для розширення мосту. Вже по факту міст розширено до тих параметрів, які передбачено проєктом. І сьогодні вже заармовано повністю всю частину ліву. І чекаємо більш стабільної такої погоди, там, де не буде таких гойдалок температурних від мінусу до плюсу, для того, щоб залити бетон, виставити 14 днів, потім ми наносимо гідроізоляцію. Після цього ділянку асфальтують і запускають рух. Орієнтовно це може відбутись до середини квітня. Не забувають у відомстві і про контроль якості. Для цього є спеціальна лабораторія, де роботу підрядників оцінюють за багатьма параметрами. Найбільш поширене порушення серед будівельників – недостатня щільність конструктивних сумішей. Коли вкладається асфальтобетонна суміш, ну, особливо нижніх шарів, тому що в верхньому шарі, коли використовується щема, такого практично не буває. А в нижніх шарах це таке, що є місця, де щебень. Багато, отак як місце, воно заповнено наче щебенем. Немає нещільна суміш, якби така вона, якби. Один щебень, як вилежав, як мозаїку. Аби дати оцінку якості робіт, лабораторії достатньо від 2 до 4 діб. Один зі способів це зробити – вирізати так звані керни. Такі своєрідні зрізи з автодоріг потім перевіряють тут, особливо на міцність за допомогою пресів різної потужності. Якщо у спеціалістів будуть зауваження, підряднику доведеться облаштовувати нове покриття.